Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 8 грудня. Сьогодні у випуску. Повернути чесно виграні замовлення. Сумські машинобудівники пікетували у столиці. Грип атакує, вакцини немає. За допомогою сумських медиків звернулося 600 городян за добу. Єдина громада. У Сумах реалізується проєкт залучення ромів до громадського життя обласного центру. Сумські машинобудівники пікетували під стінами Кабміну та НАК «Нафтогаз України». Вимагали повернути чесно виграні за системою «Прозоро замовлення». Підприємство стало переможцем тендерів на модернізацію компресорних станцій, проте НАК «Нафтогаз України» їх скасував через проєкт Росії і Туреччини «Турецький потік». У скрутні часи, які нині переживає НВО, замовлення на понад 4 мільярди гривень стали би для підприємства порятунком. Хто прийшов підтримати заводчан, а хто так і не вийшов, у нашому наступному репортажі. Ось так гучно під стінами Кабміну заявляють про себе сумські машинобудівники. Морозної днини до столиці з'їхалося близько тисячі працівників сумського НВО. Вдатися до рішучих дій людей змусили рішення «Нафтогазу». Машинобудівники говорять, за свої права стоятимуть до кінця. Ми прийшли з нашою бідою. Нічим сім'ї кормити. Такі спеціалісти виходять з роботи, без роботи. І скільки це буде продовжатися? Виграли тендер, будь ласка, пожалуйста, віддайте нам те, що ми заслужили. Те, що ми дійсно виграли законним путем. Ми стоїмо тут за себе, за свої сім'ї, за дальше нашу життя. Ми тут ще тому, що ні на одне обращення, ні на обращення Сумської міської ради, ні на обращення Сумської обласної ради, ні на письма Сумського НПО ми не отримали відповіді. Це не відношення, яке ми заслужили. Ми працюємо, платимо налоги, ми требуємо уваження. Ковалева, геть! Ковалева, геть! Маючи унікальних фахівців і колосальний досвід, могли зробити вітчизняну ГТС ефективною. Та це, говорять машинобудівники, виявилося непотрібним керівництву НАК «Нафтогаз». Очень важно, чтобы мы добились сегодня ответа от власти, которая на экранах телевизоров говорит о том, что они поддерживают отечественных производителей. Мы должны это увидеть на деле, а не на словах. Так? Сделаем все возможное сегодня и завтра, и может послезавтра, чтобы до этих людей, которые сидят в этих кабинетах, дошло все-таки, что в Сумах тоже живут украинцы, что в Сумах живут люди, которые поддерживают атошников наших. А чому-то ці люди цього нічого не розуміють. Аби підтримати машинобудівників, до столиці приїхав губернатор Сумщини. На заводі, говорить Микола Клочко, працювали його батько і дід. Тому не з чуток знає, яка важка праця на підприємстві і як потрібна йому державна підтримка. Я знаю, що це за підприємство. І те, що відбулося нахабно, цинічно, після того, як через систему «Прозоро» підприємство відкрито. Про що ми говорили, за що ми боролися? За те, щоб все було по-чесному. Знайшовся якийсь чиновник, який себе вважає розумнішим за президента, за прем'єра. І одним розчерком пера не погод. Я вважаю, що ганьба таким керівникам, як керівництво НАК «Нафтогазу», вони просто не мають морального права очолювати такий орган. Я буду разом з вами, тому що я такий, як ви. Дякую. Машинобудівники оголошують свої вимоги – скасувати рішення «Нафтогазу», повернути замовлення, покарати винних у зриві модернізації ГТС. Звернення пікетувальники передали на адресу секретаріату Кабміну. Наразі воно буде зареєстровано в секретаріаті. Інформаційна довідка про цю акцію протесту вже рознесена про приймальня керівництва уряду і Кабінету міністрів. Ройсмар, виходь! Ройсмар, виходь! Так і не дочекавшись прем'єра, заводчани пішою ходою рушають до «Нафтогазу». Там вимагають відставки голови правління Андрія Коболєва та залишають біля будинку символічну ялинку на згадку. Потрапити всередину нашій знімальній групі так і не вдалося. Вашу дружню підтримку за те, що ви важливою для заводчан миті поруч обласні, міські обранці, народні депутати від Сумщини. Чесно виграний тендер вони сорвали, або намагаються сорвати. При этом прошлым решением Кабінету міністрів в четвер було 40 тисяч доларів зарплати для членів управління. Ну, хто із них розуміє, о чому думають вот эти люди, які стоять напроти? Якщо цей тендер не підписаний, реально для людей це Сталінград. Тобто з января в них немає ні роботи, нічого немає. Но, к сожалению, он
управління і руководство «Нефтегазу» вважає, що це все розсосеться. Машинобудівники не сидітимуть, склавши рук. Якщо їх не почують, обіцяють повернутися до столиці. Анна Світлична, Максим Ткачов, АТВ. Децентралізація в дії. На Сумщині готуються до виборів в об'єднаних територіальних громадах. Таких в області утворилося 15. Однак це, говорять посадовці, лише проміжні результати. Чому найпершими об'єднують села, а останніми – міста – дивіться далі. Сумщина – один з лідерів об'єднання територіальних громад. Якщо у 2015 році в області було дві громади, нині їх кількість сягнула 15. Если брать и рассматривать ту работу, которая была проведена в 2016 году, то она стоит на первых местах среди, в общем-то, областей Украины, чего нельзя было сказать за 2015 год. Пример заразительный, и те уже, которые объединились в территориальные громады, их успехи и финансирование их налицо. Вони становиться краще жити. Суттєві зміни відзначають в облдержадміністрації. Процес об'єднання громад, який передусім передбачає збільшення фінансування та розбудови інфраструктури, змінив позиції Сумщини на всеукраїнському рівні. Всього за два роки то Сумщина десь там приблизно на 11-му місці знаходиться, а за цей рік по активності на 5-му. Тому я думаю, що порівнювати треба з тим процесом, як він йде по Україні, і ми тут маємо непогані показники. Ну, крім того, як я вже говорив, процес не закінчився і у нас сьогодні продовжують формуватися громади, і Краснопільщина, і в Надригалівському районі йдуть процеси, і в Лебединському, і в Конотопському, і Путивель там активний. Тому я думаю, що до весни ми ще будемо мати від 5 там, до 10 громад додатково. Серед вже об'єднаних громад лише одна міська, створена у дружбі Ямпільського району. Решта 14 – сільські та селищні. Низьку активність міст, каже Олександр Марченко, можна пояснити звичайною політикою. Там, де сьогодні є місто з досить потужним фінансовим потенціалом, і передусім, коли це місто обласного значення, виборчі органи якого сформований за партійним принципом, то в даному випадку ще вступає в силу політика, і тоді питання, чи згодні ті політичні сили, які сьогодні представлені в органі місцевого самоврядування, там відмовитися від своїх там крісел на благо реформи. Так? Виправити ситуацію, говорять посадовці, може Верховна Рада, прийнявши закон так званих олійних плям. Тобто, якщо за планом в одну громаду має об'єднатися 10 сільрад, а менше половини проти, громада все одно створюється і отримує фінансові ресурси. Ради, які залишилися, можуть з часом приєднатися шляхом до виборів депутатів, а громада буде розширюватися без внесення змін до перспективного плану. Цей законопроект пропонує організовувати приєднання сільських рад до міських або сільських рад до раніше вже створених об'єднаних громад, так звані, з проведенням до виборів. От і це дозволяє нинішньому там депутатському корпусу, який представляє орган місцевого самоврядування у місті, зберегти свій статус і просто поповнитися додатковими депутатами із околишніх сільських там рад. Сьогодні ж громади Сумщини готуються до виборів. Відбудуться вони 18 грудня. Анатолій Кравченко, Максим Качов, АТВ. Громадянська мережа «Опора» проводить спостереження за першими виборами в об'єднаних територіальних громадах, які відбудуться 18 грудня. На Сумщині виявили порушення в проведенні агітаційної кампанії з боку кандидатів у депутати. За 10 днів на Сумщині пройдуть вибори до територіальних громад. Обиратимуть сільських, селищних, міських голів, а також депутатів рад у 13 новостворених громадах. Було раніше 14, але ми всі знаємо, що Річківська громада, ну, в Річківській громаді припинився виборчий процес, тому що є рішення суду про вихід села Павлівки із цієї об'єднаної громади, а також там не зареєструвався жоден кандидат в зв'язку з цим, і тому виборчий процес там скасовано. Громадські спостереження спрямоване на об'єктивну оцінку процесу підготовки та проведення виборів, а також на запобігання порушенням виборчого законодавства.
Щоправда, проблеми на Сумщині, кажуть координатори, є не лише в річках. Були проблеми із формуванням округів, є проблеми із роботою районних виборчих комісій, менше проблем із роботою територіальних виборчих комісій, які знаходяться в кожному населеному пункті, там, де є вибори. А от щодо забезпечення і роботоздатності саме районних виборчих комісій, тут є проблеми, тому що вони наголошують на тому, що в них немає фінансування, на тому, що люди без матеріального заохочення як з боку держави, так з боку своїх партій відмовляються працювати. Порушення виявили і у кандидатів в депутати. Стосуються вони агітаційної кампанії. Типове порушення – розклеювання агітації в неналежних місцях. Агітацію розклеюють на заборах, на магазинах, тобто в місцях скупчення людей. Порушення агітації – те, що вона є часто без вихідних даних. І примірник агітаційної продукції кандидати не надсилають до ТВК. По закону обов'язково примірники мають надсилатися до ТВК. Таке враження, що кандидати про це або не знають, або просто ігнорують. Ясно, що фіксується те, що якість цієї друкованої продукції також низька, але це залежить вже від можливостей самих кандидатів. Просто вона не містить жодних вихідних даних. Але навіть якщо кандидат роздрукував свої листівки в себе вдома на принтері, вихідні дані повинні матися обов'язково там. Ще одна особливість, говорять спостерігачі, в тому, що в більшості громад люди досі не знають про вибори. Можливо, через це порушень правопорядку поки не зафіксували. З 15 грудня особовий склад Національної поліції області буде переведений на посилений варіант несення служби. І цей посилений варіант несення служби буде діяти до моменту оприлюднення результатів голосування на цих виборах. Ольга Галицька, Максим Ткачов, АТВ. Грип атакує, вакцини немає. У Сумах дорослі хворіють у 8 разів частіше, ніж діти. За допомогою медиків лише цієї доби звернулося понад 600 чоловік. Який вірус оселився у місті і як від нього уберегтися, дивіться далі. На Сумщину йде новий штам вірусу грипу H3N2 або Гонконг за назвою місця, де з'явився вперше. Медики кажуть, він особливо небезпечний для людей похилого віку та дітей. У групі ризику ті, хто страждає від серцево-судинних захворювань, бронхіту і пневмонії. Окрім нього, очікується вірус форми Б – Брізбен, а найбільш поширений в регіоні грип типу А. Це є грип А, він небезпечний тим, що він дає такі ускладнення, як запалення легень, яке супроводжується геморагічним набряком легень. І, на жаль, при пізньому зверненню, навіть при сучасних можливостях медицини, не завжди виходить врятувати людину. Це не тільки в нашій країні, це і за кордоном. До групи ризику відносяться люди – це похилого віку, діти, вагітні, також особи з ожирінням, з надмірною масою тіла, з супутніми патологіями. Минулого тижня захворіло понад 3 тисячі сумчан, з них близько 2 тисячі діти. Лікарі кажуть, єдиний захист від грипу – щеплення, але вакцини немає. Коли з'явиться 100 тисяч доз – невідомо. Тож поки медики радять уникати контакту з оточуючими, дотримуватися гігієни і вчасно звертатися до лікаря. Якщо ви все-таки відчуваєте високу температуру, 39 і вище, якщо вона вас погано збивається, то обов'язково звертайтесь до лікаря. Тут, на жаль, вже вам часник і чаї не допоможуть. Засоби, які рекламуються, як правило, діють лише на рівні ГРИ. На жаль, на сьогоднішній день в аптечній мережі їх немає, таких як азельтамівір, але у нас є ще наш ремантадин. У міській дитячій лікарні Святої Зінаїди для хворих на грип та ГРВІ додали 317 ліжок. Задля цього перепрофілювали ЛОР, дерматологічне та неврологічне відділення. На стаціонарному лікуванні перебуває 194 дитини. У 20 діагностували грип, троє – у реанімації. Тим часом в інфекційному і терапевтичному відділеннях 4-ї лікарні із пневмонією і грипом перебуває 56 сумчан. Оксана Цибуля, Максим Ткачов, АТВ. Сумські радикали здали кров, щоб врятувати життя онкохворим дітям. Зробили це безкоштовно в рамках акції «Новорічний Миколай», яку оголосив обласний центр служби крові. Представники радикальної партії Олега Ляшка переконані, обов'язок кожного – власною кров'ю додати сил найменшим українцям. В обласному центрі служби крові приймають 250 донорів на день. Як відомо, у тих, хто часто здає кров, більш стійка імунна система, краще працює печінка, підшлункова залоза і травна система.
У грудні тут розпочали благодійну акцію «Новорічний Миколай». Мета – забезпечити потреби лікарень напередодні свят. Саме в Сумах, в єдиному місті України, батьки не мають проблем з кров'ю, тому що цим займається наш центр. І люди, які здають кров, взагалі це герої. Долучитися до корисної справи поспішає вся сумська радикальна команда Олега Ляшка. Проходять медогляд, аби переконатися – здоров'я в нормі. Серед них є кадрові донори, які врятували не одне життя. Володимир Глушенко вперше поділився власною кров'ю з товаришем, що потрапив у ДТП. Після того почав допомагати усім, хто цього потребує. Завжди здаю благотворительно, тобто безплатно. В даний момент ми здаємо кров для дітей онкохворих. Це долг кожного жителя. Ми все одно повинні безпокоїтися о дітях, повинні безпокоїтися о взрослих і взагалі повинні безпокоїтися о больних. Далі на представників радикальної партії Олега Ляшка чекає обов'язковий сніданок донора – солодкий чай та печиво, щоб організм наситився глюкозою. І вже за мить спеціальний апарат відкачує еритроцитну масу. Олександр Часниковський своїм чинком прагне надихнути інших. Адже у гематологічному відділенні обласної дитячої лікарні більше сотні онкохворих дітей. Щороку тяжке захворювання діагностують у 35 найменших жителів регіону. Коли я дізнався, що є така акція, я вирішив підтримувати, навіть не задумуючись. Тому що діти – це наше майбутнє. Треба ради наших дітей об'єднуватися і допомагати, тобто собирати всіх небайдужих, тому що сьогодні допоможеш ти, завтра допоможе тобі. Радикал Олександр Грицинюк протягом 6 років опікується інвалідами. Цього разу вирішив додати здоров'я онкохворим дітям. Каже, у планах партійного осередку якомога частіше долучатися до акцій обласного центру служби крові. Ця акція присвячена нашим діткам, онкобольним діткам. Ми їм уділяли увагу, ми будемо уділяти увагу, тому я сподіваюся, що це буде не перший раз, це буде постійно. Хоча б раз в місяць, як будь-яка партійна конференція і збирання будемо збиратися, будемо уділяти увагу. Нагадаємо, сумська радикальна команда на чолі з народним депутатом Олексієм Кириченком ініціювала перемістити кілька відділень обласного онкодиспансеру, де в одній палаті тісниться більше десятка людей, до міської поліклініки номер 6. Радикали закликають владу об'єднатися і спільними зусиллями вирішити проблему онкохворих. Оксана Цибуля, Максим Ткачов, АТВ. У Сумах затримали чоловіка, що вчинив два розбійні напади. Ним виявився житель обласного центру, раніше судимий за грабежі, крадіжки та розповсюдження наркотиків. Жертвою першого розбійного нападу стала 18-річна дівчина. Зловмисник завдав кілька ударів по голові та відібрав 15 гривень. Згодом стався подібний злочин поблизу пішохідного мосту між вулицями Логовою та Нижньохолодногірською. Цього разу постраждав молодий чоловік, у якого нападник відібрав мобільний телефон. Подрався з одним типом, випав у нього телефон, підняли, пішов. Наразі зловмисника затримала поліція. За статтею розбій відкрито кримінальне провадження. Ним виявився 31-річний сумчанин, який був неодноразово засуджений за пограбування, крадіжки та злочини, пов'язані із наркотиками. На час слідства суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 2 місяці. Поліція перевіряє чоловіка на причетність до інших злочинів. Йому загрожує до 10 років за ґратами. За матеріалами сектору комунікації обласного управління Нацполіції АТВ. Єдина громада. У Сумах реалізується проект залучення ромів до громадського життя обласного центру. За короткий проміжок часу кілька десятків молодих циган пройшли навчання у школі лідерства і зараз активно долучаються до громадської роботи, що покликана допомогти вирішити проблеми всіх сумчан, незалежно від їх національності. У липні в обласному центрі розпочалася реалізація масштабного проєкту розвитку ромської національної меншини міста та її інтеграції у громаду Сум. Це стало можливим завдяки підтримки Міжнародного фонду відродження та громадської організації «Фонд регіональних досліджень». Нині, звітують учасники проєкту, вдалося зробити дуже багато. Головним здобутком вважається підготовка молодих ромських активістів у школі лідерства. 24 молодих ромських активісти підготували їх до громадської роботи у школі лідерства. Читали досвідчені викладачі Сум, Києва, Харкова, тренери, викладалися основи права, основи економіки та основи правильної громадської роботи. Хлопці та дівчата отримали сертифікати про закінчення школи лідерства.
Поруч з цим відкривається ромський громадський центр. За допомогою туди звернулося більше 100 людей. Отримавши практичний досвід, молоді активісти засновують ромський молодіжний конгрес. Це допомога. Вне зависимости от национальности. Во-первых, мы будем делать упор на то, чтобы обустроить нашу местность, вот Барановку. К сожалению, можно сказать так, богом забытую Барановку. Есть много вопросов, много проблем социальных по типу, но давайте я вам скажу, одна из самых актуальных проблем – это отсутствие аптеки на Барановке. То есть мы все понимаем, это район Сум, да? Там тоже есть люди, но почему-то там нет аптечного пункта. Проєкт, який нині реалізується, у повній мірі виправдовує покладені на нього надії, зазначає голова громадського об'єднання ромської культури. За його словами, циганська спільнота Сум починає розуміти ідею інтеграції і активно до неї долучається. Оця інтеграція, вона і є, от зараз її можна побачити. Це початки тої інтеграції, про яку ми говорили. Це наша молодь, це молодь та, яка відчула себе громадою, скажімо, нашою сумською громадою. Вона відчула себе частиною суспільства. Учасники проєкту певні, починання цього року матимуть продовження і в наступному. Серед пріоритетів на 2017-й – збереження культурної самобутності та історичної пам'яті місцевих ромів. До речі, їх у Сумах налічується близько 2000. Дмитро Сімененко, Руслан Павлов, АТВ. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі на вас чекає прогноз погоди від моєї колеги, а з вами в студії був Сергій Діденко. Залишайтесь на АТВ.